очевидні для кожної людини речі. Справа захисту України – це справа українського народу. Ніхто нам не допоможе, якщо ми самі не допоможемо. І ми, в першу чергу, маємо створювати всі умови для того, щоб світ нас поважав і щоб світ нас підтримав. Я наведу дуже простий приклад. Сьогодні Служба безпеки оголосила про розкриття теракту біля телеканалу «Еспресо», де загинуло двоє людей – Руслан Кушнір і Михайло Морміль. Щирі співчуття мої їхнім родичам, і троє поранених. Яка реакція? Служба безпеки заявила, що це організований теракт російськими спецслужбами. Де реакція української влади? У Британії російські спецслужби отруїли двох людей, громадян Британії, і весь світ повстав. І Британія вислала дипломатів, і Україна в знак солідарності з Британією вислала 13 дипломатів. У нас російські спецслужби в центрі Києва убивають. Через шляхом підриву убивають українських громадян, де реакція української влади? Де рішення МЗС про висилку російських дипломатів? І всі інші необхідні в цьому випадку рішення? Де солідарність світу з українським народом, щоб Росія і російські спецслужби не вчиняли тут теракти? Немає. От вам і відповідь на питання, хто поважає тих, хто не здатен себе захищати? Хто поважає слабаків? Хто поважає тих, хто не може відстоювати національні інтереси? Ніхто. Тому для того, щоб нас поважали, треба в першу чергу самим діяти. На випередження. Треба вміти прогнозувати, аналізувати, передбачати, робити висновки і діяти на випередження. В економіці, в питаннях безпеки, в питаннях цілого іншого спектру питань. От як діють держави, які хочуть бути успішними. Чому Сполучені Штати, Європейські, Німеччина, Британія, чому вони як локомотиви розвитку? Тому що в них на першому плані захист національних інтересів України. До речі, в Китаї, в Турції так само. Хто б як би не ставився до цих країн. Але я вважаю, що це приклад для України, і Китай, і Турція. Як треба розвивати власну економіку, захищати внутрішній ринок, створювати робочі місця для своїх людей, пробивати ринки для своєї продукції на зовнішніх ринках. А нам що пропонують? А нам пропонують політику бідності. Торгувати землею, торгувати сировиною, торгувати робочою силою. І коли російські спецслужби вбивають людей в центрі Києва, на це закривають очі і роблять вигляд, що нічого не відбулося. Тому, коли ми просимо солідарності світу проти російської агресії, ми в першу чергу повинні самі захищатись, навчитись і відстоювати національні інтереси. На превеликий жаль, сьогоднішня влада демонструє гнучкі спини. Займає позицію, аби всім сподобатися. І до чого приводиться геніальна політика президента Порошенка? Сьогодні всі вороги, наші сусіди, всі, якщо не вороги, то опоненти. От вам і вся геніальність. Кажуть, Порошенко говорить англійською мовою, а Ляшко англійської не знає, тому Ляшка в президенти не можна. Порошенко говорить англійською мовою, тільки щось всі сусіди вороги. Да, може я не так досконало знаю англійську, як Порошенко, але я з усіх сусідів зроблю друзів. Англійську в мене знає Галасюк, Вовк, Заружко, Лозовий і багато хто інших. Як мені треба поговорити англійською, я їх пошлю. А коли, щоб вони говорили? А президент України Ляшко буде говорити українською мовою. Для того, щоб українська мова звучала по всьому світу. І щоб всі і вороги, і недруги, і другі друзі чули українську мову, тверду, упевнену і національно орієнтовано. Тому ключове завдання в питанні національної безпеки. Що таке національна безпека? Це не лише оборона, не лише військова складова. Це економіка, в першу чергу, інформаційна безпека, екологічна безпека, енергетична безпека. Для того, щоб бути сильними, треба видобувати більше своїх енергоносіїв. Замість того, щоб купувати на 3 мільярди доларів, минулого року російського вугілля купили. Замість того, щоб більше видобувати нашого вугілля, добудувати шахти на Волині, на Донеччині, на Дніпропетровщині, на Львівщині. Щоб бути сильними, не купувати російського газу, не залежати від них, а більше видобувати свого газу. Фракція Радикальної партії в опозиції до влади, але ми не в опозиції до народу. І ми не в опозиції до України. І саме тому ми добилися, щоб знизити до 6% рентну ставку на нові скважини для видобутку газу. Щоб ми більше видобували.
Тому що ті, хто хоче прийти до влади ціною розвалу країни, нікуди приходити буде. Я, до речі, хотів би звернути увагу на сьогоднішнє рішення Фінляндії. Фінський уряд дав дозвіл на будівництво Північного потоку-2 в своїй економічній зоні. І це рішення відбулося одразу після звернення, яке проголосувала Верховна Рада, до міжнародних наших партнерів для того, щоб не будувати Північний потік. Я зараз звертаюся до фінського уряду і до фінського народу, який у 39-му році минулого століття теж був об'єктом російської агресії. І під керівництвом генерала Маннергейма захистили маленьку Фінляндію, відстояли її, і сьогодні успішна країна. Ми просимо сьогодні солідарності. Економічна безпека країни не менш важлива складова, ніж постачання снайперських винтівок чи джавелінів. Тому що будівництво Північного потоку-2 – це втрата як мінімум 3 мільярдів доларів до бюджету України щороку від транзиту. А якби Тимошенко і Путін в 2009 році підписали контракт, який би давав можливість переглядати ставки транзиту, то ми б щороку отримали не 3 мільярди доларів, а 13 мільярдів доларів по транзитному контракту. І тому рішення фінської влади про надання дозволу на будівництво Північного потоку-2 – це не дружнє рішення. Це як ніж в спину українському народу. Ми чекаємо і просимо інших рішень, звертаємося. Рішень, які дадуть можливість бути нам сильними, відновити мир в Європі, зупинити російську агресію. Тому що Фінляндія на власному досвіді знає, що таке відбивати російську агресію. І ми не хочемо, щоб вона знову стала об'єктом агресії, як це відбулося з Грузією, з Молдовою, з Азербайджаном і сьогодні з Україною. Бо наступним може бути будь-яка інша країна, чи Прибалтійські, чи Фінляндія, чи Польща. І для того, щоб зупинити російську агресію, маємо бути разом, діяти спільно. І допомога нам треба не лише постачання зброї. Наш військово-промисловий комплекс сам здатен робити найкращі зразки зброї. Нам в першу чергу треба нові ринки, економічна підтримка і спільна позиція в енергетичній сфері. Дякую.